Учаснику бойових дій двічі відмовили у безкоштовному проїзді до зони антитерористичної операції. Хлопець, не маючи можливості за власні кошти купити квиток, звернувся за допомогою до волонтерів, адже він повинен повертатись до АТО. Подробиці у нашому сюжеті. Касири, до яких звертався Сергій, лише розвели руками, мовляв, ми не будемо за вас класти гроші до каси. Немає посвідчення учасника бойових дій, немає і права на безкоштовний міжміський проїзд. Наразі такі посвідчення є не у всіх вояків зони АТО з різних причин. Сергій мав при собі лише витяг із наказу з місця служби та довідку про мобілізацію. Для працівників вокзалу це не аргумент. Приїхав сюди. Запорожье добирался. Запорожье, та вся область Донецкая, все. Я ехал бесплатно, по льготам. Документы показывал, вытягивал, там проценты просто платил за страховочку. Все, сюда обратился я в кассу. Мне в кассе говорят, нас льгот таких нет вообще. Мы, говорю, частная фирма, мы платим полностью всю стоимость. Обидно, конечно, стало. Я развернулся и ушел. В той же час директор автовокзалу стверджує, що всіх учасників АТО перевозять безкоштовно. Волонтерів не чує і не розуміє або не хоче розуміти. Щодо проблеми, з якої звернулись, відповідь одна. Ви знаєте прекрасно, що учасники бойових дій ще на 90% удостоверення ці не отримали. Извините, пожалуйста, я вам ще раз повторяю, на основі удостоверення всі льготні категорії їздять безплатно. Відповідно до статті 14 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці мають право на безкоштовний проїзд залізничним, повітряним, водним та автомобільним транспортом. Але витягу з цього закону у квитковій касі немає. Волонтер Ольга обурена ставленням працівників автовокзалу до військових. Скористатися правом безкоштовного проїзду Сергій зміг лише після втручання першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука. Він особисто зателефонував перевізнику. Во всіх інших містах – Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Волноваха – когда они приходят на вокзал и предоставляют документы отпускные, плюс ко всему справки, что они участники АТО, у них без проблем, не возникает никаких вопросов, им дают бесплатные билеты и отправляют по месту назначения. А от у Миколаєві касир автовокзалу просто відмовила воїну, прикриваючись копіями закону України про статус ветеранів війни та витягу з законів України про перелік категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд, попри те, що ці документи датовані ще 2013 роком. Хоча, за словами представників влади, домовленість з перевізниками про безкоштовний проїзд учасників АТО існує. В даній ситуації ні один з руководителів автовокзал и автостанц не сказал или не ответил на вопрос, что он не будет переводить или он будет нарушать какую-то законодательную базу. Все подтвердили, что они будут выполнять требования, которые связаны с бесплатной перевозкой военных, которые участвуют в зоне АТО и просто военных. 100% быть застрахованным, что таких случаев не будет, невозможно. Люди сегодня разные. Є ті, які сьогодні допомагають, а є ті, які мішають. Отже, закони маємо, військовослужбовців нібито поважаємо, намагаємось допомогти. А по факту троє військовиків з купленими за свої гроші квитками всього за декілька хвилин нашого перебування на автовокзалі. Проблема існує. Особисті телефонні дзвінки можновладців-перевізникам її не вирішать. А тому потрібно просто прискорити видачу воїнам АТО посвідчень учасників бойових дій та закріпити їх дію більш жорстокими законами і відповідальністю і для влади, і для перевізників. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація складна. Чи мають право учасники антитерористичної операції на відшкодовування коштів, який закон дає їм можливість безкоштовного проїзду і які документи вони повинні мати при собі? Відповіді на ці питання у коментарі юриста-волонтера Володимира Аполонова. Відповідно до зміни до закону України про статус учасників війни, гарантії соціального захисту, які дані зміни були внесені у 2014 року, учасники антитерористичної операції визнаються учасниками бойових дій. Військовослужбовець для отримання, а також не обов'язково це може бути військовослужбовець, людина, яка є
учасникам бойових дій або учасникам антитерористичної операції зобов'язана пред'явити посвідчення військовослужбовця, а також посвідчення учасника бойових дій або учасника антитерористичної операції в зоні її проведення. Якщо у військовослужбовця немає посвідчення учасника бойових дій або довідки про участь в антитерористичній операції, він прямує не в особистих потребах, а в службових потребах, наприклад, відпустку або у відрядження, тоді він оплачує проїзд і по прибуттю військової частини разом з відпускним квитком або посвідченням про відрядження прикладує квитки за оплату про проїзд. Дані квитки Міністерство оборони, вартість даних квитків Міністерство оборони повинно компенсувати. За виконанням даного закону має стежити регіональне управління Укртрансінспекції, а саме у нас управління Укртрансінспекції в Миколаївській області. Відповідальність за відмову у наданні права на безкоштовний проїзд несе посадова особа, яка здійснила відмову даного проїзду.